Доброго вечора, як завжди, в цій порі вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталі Якобсон. І я розповім про новини, які ми підготували для вас у цей випуск. Отже, на початку коротко про те, про що йтиметься далі у випуску. Реформування української армії – підсумки року. Найбільш резонансні події 2016-го на Миколаївщині та астрологічні прогнози для України на новий 2017 рік. Як миколаївці святкували Новий рік та Різдво кілька десятиліть тому в огляді наших кореспондентів. Які страви мають бути в новорічну ніч на столі, в якому вбранні краще зустрічати рік півня, також знають наші журналісти. Далі про це та інше більш докладно. За два роки війни вдалося зробити те, на що не вистачало понад 20 років мирного часу, і це перемога України. Вже цього року, саме у 2016-му, усупереч конфлікту на Донбасі, що досі триває, відбулася загальна демобілізація. Відтак фронт утримують самі контрактники-професіонали. Березень 2016-го до Миколаєва на чергову ротацію повернулося близько 200 військовослужбовців 79-ї десантно-штурмової бригади. В зоні АТО десантники перебували від грудня. Під Донецьком вони боронили рубежі нашої країни від російського агресора. Три місяці на передовій, під прицілом ворогів та постійне перебування у бліндажах. Вояки радіють поверненню додому, як діти. Серед тих, хто повернувся, і 55-річний Сергій Войнаровський із Запоріжжя. Минулому служив в артилерії. Коли почалися бойові дії на Сході, не зміг сидіти вдома та знову став до війська. Задачі всякі виконуємо. Дух, бойовий дух у наших хлопців. Що йому сказати? У нас все нормально. У нас ребята хороші. Тим більше, у нас ще ж підтримка йде. Що хто служив в різних військах, а зараз попав в ВДВ. І у нас є відношення. Служби – друге відношення. Серйозніше вже стало. До кінця жовтня до своїх домівок і сімей вже повернулись усі захисники вітчизни, які були мобілізовані торік упродовж так званої шостої хвилі мобілізації. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Якісні перетворення відбуваються не лише в управлінні ЗСУ, а й на рівні кожної частини. Не помічати якісних змін зараз вже просто неможливо. Вони є в кожному підрозділі, зазначив президент. Я підписую указ президента про звільнення в запас військовослужбовців військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, призвані під час 5 черги. В той же час Миколаївщина перевиконала план із набору військовослужбовців-контрактників. Цей показник перевищує 112%. По області кращими у рейтингу районів стали Первомайщина, Очаківські та Центральні райони. І така кількість бажаючих, впевнені представники військкоматів, зберігається завдяки роз'яснювальній роботі. В першу чергу нам всім потрібно взятися за те, щоб довести до кожного громадянина, який може являтися потенціальним кандидатом на службу по контракту, те условия, которые на сегодняшний день создало государство, создало наше правительство, начиная от денежного довольствия, от 7 тысяч и так далее, заканчивая теми социальными льготами, которыми пользуются военнослужащие и ветераны вооруженных сил. Отже, перемога перша – перехід до контрактної армії. Загалом в питаннях оборони за час Україно-російської війни сталося кілька див, без найменшого перебільшення. Перше диво сталося, власне, на початку 2014 року, коли Україну захистили добровольці. Диво друге – реанімація Збройних сил у надзвичайно короткий строк та в надскладних фінансових умовах припадає на рік 2015-й. Наталя Приходько, Артем Белібов, Андрій Завродній. Телевізійні новини Миколаївщини. Гучні справи та резонансні події. 2016 рік був непростим як для пересічних миколаївців, так і для посадовців. Що найбільше вразило в огляді наших журналістів? Початок 2016 року запам'ятався конфліктом в регіонально-торгово-промисловій палаті Миколаївської області. Конфлікт полягав у тому, що екс-президент палати Сергій Власенко спробував повернути втрачені позиції і змістити чинного президента Ігоря Ковтвалюка. У мене в кабінеті знаходяться документи. В якому це все стані, я не знаю. Нормальна робота колективу паралізована. В очередной раз люди находятся под психологическим давлением. И я вам хочу сказать, что подобные вещи должны, по моему понятию, пресекаться на корму силами органов правопорядка. С
Спочатку Власенко намагався взяти під контроль палату за допомогою рішення суду, в якому було вказано, що його незаконно зняли з посади. Однак проти Власенка виступив трудовий колектив палати. Тому організація оголосила страйк і припинила свою роботу. Человек, который поливает грязью палату, который производит рейдерские захваты, он недостойный быть руководителем торгово-промышленной палаты. И весь коллектив категорически против. Ганьба! Ганьба! Ситуація вирішилася лише після проведення позачергових загальних зборів членів РТПП, на якому переважною більшістю членів новим президентом палати знову був обраний Ігор Катвалюк. Хабарний скандал року. На початку червня бійцями СБУ прямо біля будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації з пачкою грошей невідомого походження були затримані два помічника першого заступника голови ОДА Миколи Романчука. Сам же Романчук був затриманий у своєму робочому кабінеті. Провідна роль, на жаль, у вказаній схемі належала саме Романчуку, першому заступнику голови облдержадміністрації, прокуратура Південного регіону, яка веде вказане кримінальне провадження, розслідує вказане кримінальне провадження, звернулася з клопотанням про застосування арешту з альтернативою запобіжного заходу в розмірі 27 мільйонів гривень. Затримання заступника голови ОДА та ще Героя України – саме по собі досить резонансна подія. Однак куди більше резонанс викликали оприлюднені фото з обшуку домовладіння Миколи Романчука. Кадри підземних тунелів, якими були об'єднані кілька будинків чиновника і знайдені там коштовності, вразили всю країну. Это не шок, это катастрофа. Где будут тогда деньги, если такая сумма, либо что денег будете у меня искать? Нет. Дети у меня нет, денег у меня нет. Я тут работаю с работой, есть друзья. Суд у підсумку заарештував Романчука, однак пізніше випустив під заставу 5,5 мільйона гривень. На даний момент по даній справі триває судовий розгляд. В кінці серпня в Кривому озері Миколаївської області сталося резонансне вбивство місцевого жителя співробітниками поліції. Обставини події не з'ясовані до сьогоднішнього дня, оскільки триває судове слідство. Клопотання про застосування запобіжного заходу вигляді тримання як під вартою. Слідчим відеопрокуратури області розслідується кримінальне провадження 420-161-5708-89 від 24.08.16 за фактом перевищення службових повноважень службового наособленого Кривозерської відділеної поліції в Радівської відділу поліції. За попередніми даними, місцевий житель Олександр Цукерман в ніч на 24 серпня хуліганив на вулиці. 24 серпня близько 3 години ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що мешканець СМТ Криве Озеро вчинив протиправні дії відносно місцевого водія таксі. Він відібрав у нього особисті речі та гроші. Майже одночасно надійшло повідомлення від дружини правопорушника про те, що він продовжує вчиняти хуліганські дії вже у себе вдома. На місце події прибули співробітники поліції, але при затриманні правопорушника він вчинив опір. Тоді співробітники поліції закували Цукермана в кайданки і почали його бити. Один із співробітників навіть вистрілив у бешкетника. Медики констатували смерть Цукермана. Вбивство чоловіка викликало величезний резонанс у Кривому озері. Незадоволені поведінкою поліції жителі селища влаштували масштабний мітинг і навіть закликали до самосуду своїх односельців. Новина про масові акції в Кривозерському районі стала топовою в усій Україні. Навіть порівняли з відомою подією у Врадівці. Повідомлення про жахливу аварію сколихнуло всю Україну. У Миколаєві рано вранці 15 вересня на перетині Центрального проспекту та вулиці Шосейної водій БМВ збив 4 працівників дорожньої служби, які наносили розмітку. У результаті аварії 4 чоловіків загинули, а винуватець аварії втік із місця злочину. Машина була тут, він просто забрав документи і убігав, сказали, ну, тобто, коли там смотрели машину. Женщина-уборщица была здесь, как бы, и она это все видела. Сказала, что с машины шел дым, когда открылась дверь. А что там было, то есть неизвестно. Но одно единственное, что сказали, что он ехал не на большой скорости. Медики, які приїхали на місце аварії, констатували смерть 3 чоловіків. Ще один дорожник загинув, не доїхавши до лікарні. Водій утік з місця ДТП, залишивши сумку з документами в авто. Через годину поліція його затримала. 2 пасажира БМВ, вони покинули місце ДТП. Через якобы есть очевидец, таксист, который вызывал по линии 102 наряд полиции. Через 20 минут был задержан один из пассажиров БМВ. На данный момент устанавливается
водитель транспортного средства. Наступного ж дня у Миколаєві був оголошений день жалоби. Сотні містян приносили квіти туди, де сталася аварія. Трагедія об'єднала людей в ім'я справедливості та віри у майбутнє. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А далі пропонуємо згадати, якими були новорічні свята наприкінці минулого століття. Як і де святкували, чим розважали дітей. Може, деякі миколаївці старшого покоління згадають власне дитинство. Згадати традиції святкування новорічних свят старшим поколінням в деякій мірі змусило перенесення головної ялинки міста на площу Соборну. Точніше, суперечки, чи варто було змінювати добре відоме місце. Тоді в інтернеті з'явилось фото середини 50-х років. Там головна ялинка встановлена майже на тому місці, де й сьогодні. Але ми повернемось в часі не так далеко, десь у роки 70-80-ті. А Николаевская елка, я думаю, что она такая же, как и во всех других городах, если говорить вообще о елке. А у каждого человека она, конечно, что-то особенное. Я помню, конечно, с детства ту елку, которая всегда стояла в центре Советской, сейчас улица Соборная, на Каштановом сквере. А главные праздники были, конечно, в Дворце судостроителей. Это были вообще волшебные праздники. Я помню, приходишь туда на елку, на утренник какой-то, и тебя встречают движущиеся фигуры. Это было вообще вещь, до сих пор еще никто этого не сделал. А во время моего детства, я помню прекрасно, такой квартет. Осел, козел, косолапый мишка и мартышка, они сидели за стеклом. Звичайно, что в кожній оселі, особливо якщо там були діти, прикрашали ялинку. Всегда были живые елки. Искусственные елки были очень дорогими, они были там, наверное, очень богатых людей во времена моего детства. Это сейчас мы все, в общем-то, бережем природу и ставим у себя дома пластмассовые елки, что, в общем-то, правильно. Но традиций каких-то особенных не было. Але окрім маскарадних костюмів та масок, найбільше дітей та й дорослих теж привабливали новорічні іграшки. Ялинкові прикраси тих років зараз вважаються колекційними предметами. А тоді скляні кулі, фігурки казкових персонажів були таким собі віконцем у світ казки. Ігрушки для мене взагалі завжди було волшебне діло. Я любив... Был маленьким, я мог часами просидеть под елкой, глядя на игрушки, разглядывая вот на отражение гирлянд, которые отражались в этих стеклянных игрушках. Игрушки были стеклянные, а еще сохранились, во время моего детства, сохранились картонные игрушки. Были такие плоские картонные, такие из золотистой фольги. Як і зараз, на новорічні свята припадають і шкільні канікули. Для дітей 70-х-80-х це була улюблена пора ще з однієї причини. В моем детстве это, конечно, телевизор, потому что только в эти дни, в дни каникул, по телевизору можно было что-то смотреть. Потому что во все остальное время по этим двум каналам, которые были ЦТ-1 и УТ-1, это же было что-то нечто ужасное. И только в новогодние праздники можно было увидеть там какие-то там детские сказки, мультфильмы. Як бачимо, святкування Нового року було невибагливим. Але це не робило його менш святковим, ніж зараз. А може, навіть і більш очікуваним. Адже найкращі іграшки, вистави, телепередачі – все було приурочене до новорічних свят. Наше покоління може собі дозволити набагато більше в плані розваг, але й новорічні досі залишаються особливими. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У 2017 році на Україну чекатиме більш стабільна в економічному плані ситуація. Про це нам розповів астролог Олександр Дудюк. Отже, що буде з курсом гривні? Чи чекатимуть на нас чергові вибори? Про реформи, євроінтеграцію, якою буде загальна ситуація на Миколаївщині в наступаючому році? Дивіться далі. Без візу євроінтеграції, за прогнозами астрологів, Україні у 2017 році чекати не варто. Олександр запевняє, що через різноманітні події в світі наша країна залишиться зі своїми проблемами сам на сам. Це добре, тому що ми наконец-то перестанемо на кого-то надіятися, чесно посмотрим на всі свої проблеми і міняти їх будемо не тому, що хтось нас об этом просить і говорить, вам нужно і так далі. Ні, ми будемо це робити тільки ж тому, що це нам нужно для виживання. И это будет очень продуктивно. Наконец-то мы будем сами заниматься своими вопросами. Припинення вогню на Донбасі і Луганщині зірки також не віщують, але інтенсивність обстрілів матиме тенденцію до зменшення, в той час як Україна продовжуватиме нарощувати свою військову міць. З наращуванням наших позитивних сторон постепенно ми будемо все більше і більше оказувати давлення. И в 2018 году будем ожидать присоединения Донбасса и Крыма. Ну, об этом поговорим в следующем году уже. Із позитивних моментів астролог відмітив стабільний курс долара, що покращить фінансову стабільність. Будет, скажем так, стабільно бідно,
но стабильно. То есть уже что-то можно будет планировать, будет небольшой рост, ну, не такой, конечно, большой, как хотелось бы, потому что, опять же, скажу, что более интересен в этом плане 2018 год. До строкових парламентських виборів у наступному році Олександр Дудюк каже, зірки не віщують. Також астролог розповів, що Україна вже подолала півдороги на шляху реформ, тож повернення до старої системи не відбудеться, а певні результати від життя по-новому українці у 2017-му тільки почнуть відчувати. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже сьогодні ми зустрічатимемо новий 2017 рік, який пройде під заступництвом Червоного вогняного півня. І для того, щоб догодити пернатому господарю, потрібно продумати все до найменших дрібниць. Особливу увагу варто приділити сервіровці новорічного столу та складанню святкового меню. До Нового року залишилися лічені години, тому варто замислитися над стравами, якими ви пригощатимете гостей. Новий 2017 рік – це рік дерев'яного півня, тому святковий стіл оформлюється переважно у сільському стилі із використанням посуду із дерева і виробів із ротанга. Півень трохи схильний до марнотратства, тому посуд на святі повинен бути якісним, а елементи сервіровки більш-менш дорогими. При сервіровці столу у наступному році слід уникати металевих виробів. Стихія півня – земля. Він віддає перевагу натуральним матеріалам, тому відмінним вибором посуду будуть керамічні вироби, сервізи із фаянсу та порцеляни, розписні дерев'яні ложки і миски. Сервіровку можна доповнити дерев'яними вазами і скляними стаканами. Основна колірна гама, яка має переважати не тільки на новорічному столі, але й в інтер'єрі в цілому – червоний у поєднанні із золотим, та їх відтінки – малиновий, фіолетовий, жовтий і помаранчевий. Елементи новорічного декору мають бути максимально екологічними. Якщо у вас немає посуду у сільському стилі, то сміливо ставте на стіл прості білі тарілки з фаянсу, але тоді не забудьте продемонструвати творчий підхід в оформленні келихів. Для цієї мети підійде балончик зі штучним снігом, лак з блискітками, намистинки, яскраві серветки для декупажу, акрилові і вітражні фарби. Доповнити цю композицію допоможуть букети із сухих трав і квітів, зв'язки із цибулі, невеличкі ікебани з пшениці і соломи з додаванням яскравих червоних ягід, наприклад, калини або горобини. Свічки – незмінний елемент новорічної атрибутики. Можна використати як звичайні, так і прикрашені новорічними візерунками, або ж придбати готові набори, що включають в себе снігурунок, сніговичків, Дідів Морозів. А підставки і підсвічники можна зробити власноруч – зі шкаралупи грецького горіха, стійко закріпивши свічку всередині. Гарний вигляд матимуть сільничка або перечниця у вигляді півня і маленькі фігурки із порцеляни, розставлені по всьому столу. Особливу увагу потрібно приділити і святковому меню. Страви мають бути максимально простими та легкими. Це можуть бути різного роду канапе, бутерброди, овочеві та фруктові салати. Чудовим доповненням новорічної трапези стане пророчена пшениця. Півень оцінить таке підношення. Господар року не проти поласувати і свіжою ароматною випічкою. Проте варто віддати перевагу булочкам, пиріжкам і тістечкам, а не тортам і пирогам. Обов'язковий атрибут новорічного столу – яскраві коктейлі. У буквальному перекладі із англійської словосполучення «коктейль» означає «північий хвіст», аперитиви повинні бути яскравими, тому варто заздалегідь навчитися готувати коктейлі типу «Кі-Рояль», «Бухарест», «Маргарита» або «Текіла Санрайз». Склавши заздалегідь меню, ви зможете заощадити масу часу, який із задоволенням витратите на себе і на своїх близьких. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. А в чому саме зустрічати новий 2017 рік? Найчастіше при виборі вбрання беруть до уваги не тільки трендові новинки від світових дизайнерів, але й рекомендації астрологів. Наші кореспонденти намагалися скласти воєдину всі поради. Вогняний півень – символ наступного року за східним календарем, відомий своїм норовливим характером і яскравим пір'ям. Про останні модні тенденції ми запитали у професіоналів. Красочність і яркість цієї птиці не залишила наших дизайнерів равнодушними. Звісно ж, це всі можливі оттінки красного,
алый, коралловый. Также актуально будет встречать Новый год в оранжевом, золотом, желтом. Это может быть и зеленый, и фиолетовый в сочетании с синим, что также свойственно этой птице. На це астрологи, в свою чергу, кажуть, що наряди у червоних відтінках допоможуть жінкам та чоловікам залучити благополуччя і успіх у намічених справах. Якщо ж у пріоритеті знайти нове кохання, то астрологи раді звернути увагу на синій колір. До того ж, такий спосіб допоможе поліпшити фінансове становище і піднятися кар'єрними сходами. Якщо для вас такі кольори занадто сміливі, можна підібрати аксесуари цієї кольорової гами. При цьому стильно прикрасити свій урочистий образ і водночас задобрити півника. Для жінок в пріоритеті залишаються легкі тканини та елегантність образу. Обязательно нужно обратить внимание на то, что образ должен быть все же более женственным, нежели кричащим. Хотя некая эпатажность, Новый год предполагается также. Применение каких-то элементов, аксессуаров с перьями, декоров из перьев. То, що дослухатися до порад астрологів та модних експертів, кожен вирішує сам. Головне – випромінювати впевненість та рішучість. Адже, як запевняють астрологи, тільки так можна отримати прихильність півня. Покровителя нового 2017 року. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Завершився і спортивний рік для всієї країни. Він насамперед був олімпійським. За результатами виступів наших спортсменів на Олімпійських іграх Миколаївщина посіла третє місце у всеукраїнському заліку. Згадаємо про це. В Олімпійських іграх брали участь 7 миколаївських спортсменів. І знову найкраще себе показала шаблістка Ольга Харлан, яка виборола бронзу в індивідуальній першості та срібло в командній. Представники інших видів спорту також показали доволі високі результати. Загалом сама Олімпіада видалась, за словами очевидців, доволі важкою. Вона була першою в Південній Америці і мала чимало неприємних нюансів. Вона була в такому моральному плані дуже тяжела і для спортсменів, вона була дуже складною і для тренерів, і для зрителей, і для самих журналістів, оскільки дуже багато було екстремальних умов, непредвиджених обстоятельств, складностей. Але, тим не менше, на цю Олімпіаду посіжджали сильніші спортсмени планети. Было что поснимать, было море удовольствия, было много мировых олимпийских рекордов. Згадати, як змагались наші спортсмени, можна було на фотовиставці Анатолія Білоножка. Эти состязания станутся памятными. А то, что вот получилось, я запечатлел на снимках, я постарался здесь отразить и звезд мирового спорта, и выступления наших николаевцев, как бы там ни было. Ну, очень приятно, очень, знаете, красивые спортсмены, красивый зал, эмоции. Ну, посмотрите, для меня это было главное передать эмоции. До речі, журналісти, які висвітлювали перебіг Олімпійських ігор, також не залишились без нагород. На украинском уровне, значит, три наших представителя, газета, и Толя не сказал, я не знаю, вот, заняли, значит, ведущие места, первые места. Вот. Сергей Назарович Бубка очень серьезно поздравил нас с сегодняшним праздником, с нашим подведением итога. Честь України на Паралімпіаді в Ріо захищали 12 миколаївців. Привезли з далекої Бразилії 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових медалей. Жоден з наших спортсменів не опустився в турнірних таблицях нижче 5-го місця. Це гарний приклад для спортсменів-початківців. Вони принесли важку адаптацію, але виступили гідно. Неожиданностей хватало, звісно, причому як зі знаком плюс, зі знаком мінус. Вот. Одна из неожиданностей этой Паралимпиады – это как раз вот Олег Науменко, который, в принципе, новичок. Вот. Фехтование, в принципе, считается, что выиграть на первой Паралимпиаде медаль фактически невозможно. Вот. На второй, на третьей вот. Спортсмены добираются до таких высоких результатов. Вот. Но ему удалось. Да, это очень неожиданно было. Ну, мы готовились с тренерами, и все сборы, все планировали. Потому что Олимпиада, у нас уже через месяц чемпионат Украины. Поэтому я, в принципе, мы так с тренером подошли в хорошей форме. Вот. Вообще сейчас такое состояние иногда бывает. Так просыпаешься и думаешь, так, чтобы это не было 13 число, когда мне нужно вставать и обратно идти в бой.
А от ім'я двічі паралімпійського чемпіона Геннадія Бойка залишиться в історії Паралімпіади 2016 ще з однієї причини. Він встановив новий світовий рекорд, причому покращив свій власний результат. У мене додали було на в Лондоні 50 метрів, я плив, одна дистанція всього лиш. В этом году в Бразилии добавили 100 метров я плыл и сделал мировой рекорд на 100-метровке. Ну, тяжело, трудились, тренировались, переживал, но результат налицо. Надо было вернуться с победой, настроил себя и получилось все. Якщо брати загальні здобутки миколаївських спортсменів у всіх турнірах міжнародного рівня, то наші атлети вибороли 29 золотих, 20 срібних та 21 бронзову нагороду. Найкращою було нагороджено під час урочистої церемонії лауреат спортивного року 2016. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Нового року навіть незабобонні люди замислюються, як зустріти Новий рік так, аби потім весь рік жити щасливо. Новорічна ніч – час чудес і здійснення мрій. Які існують ритуали на новорічний рік, що робити рівно о 12-й годині, аби бути в наступаючому році здоровими, щасливими і багатими? Про це знає Євгенія Голубова. Найпопулярніший спосіб, і, як кажуть люди, дуже дієвий – з першим ударом годинника потрібно написати на папірці найзаповітніше бажання – спалити його, попіл розмішати в шампанському, а шампанське випити. Все це потрібно встигнути зробити до того, як годинник закінчить бити 12. А якщо бажань багато, будь ласка, з кожним ударом годинника загадувати одне бажання і з'їдайте по виноградині. Виноград можна замінити ковтками шампанського, тільки подбайте про те, щоб шампанського вистачило. На останній 12-й удар слід загадати найграндіозніше і найзаповітніше бажання. Ще одна весела прикмета – під бій годинника потрібно стрибнути якомога вище і в стрибку загадати бажання. Особливий шик – нікому про це не сказати і спостерігати на обличчях родичів і друзів, м'яко кажучи, здивування. Також є прикмета для дівчат, аби все погане залишилось в минулому, до опівночі в новорічну ніч на плечі слід накинути хустинку або шаль, а з 12-м ударом швидко скинути з плеч. При першому ударі курантів також затісніть в лівій ладоні копієчку і загадайте, щоб в новому році у вас були гроші. Киньте монетку в склянку з шампанським і випийте його. Потім зробіть монеті дірочку і носіть її на ланцюжку, як талісман. Ще одна прикмета – це за хвилину до бою курантів взяти мандарин чи апельсин, очистити його від шкірки і покласти під ялинку. Якщо встигнути це зробити, рік буде дуже щасливим. А зараз я намагатимусь зробити три прикмети протягом 12 ударів одночасно. Прийдешнім новим роком. До Нового року залишились лічені години, а тому у вас ще є час попрактикуватися і загадати найзаповітніші бажання. Євгенія Голубова, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А на завершення хочу побажати усім нам миру, злагоди, щастя і любові. А також, щоб всі бажання, які ви загадаєте рівно о півночі під бій курантів, здійснилися протягом 2017 року. Щасти вам, до зустрічі і традиційно вже лише позитивних нам з вами звісток.